Щоб вивчити організм тварин, необхідно почати з найменшої живої структури – клітини. Цитологія – наука про будову та функції клітин. Мікроскоп дає уявне обернене збільшене зображення малих об'єктів. Сучасні оптичні мікроскопи дають збільшення до 2000 разів. Винаходом електронного мікроскопа в 1933 році почалася нова епоха у вивченні будови клітини. За допомогою сучасного електронного мікроскопа вдалося розглянути багато нових можливих органоїдів клітини, які при вивченні у світловому мікроскопі здавалися просто безструктурними ділянками. Основна відмінність електронного мікроскопа від світлового в тому, що в йому замість світла використовується швидкий потік електронів, а скляні лінзи замінені електромагнітними полями. Джерелом електронів, тобто катодом, служить вольфрамовий волосок, що нагрівається електричним струмом до розжареного стану. Пучок електронів, що вилітає з розжареного вольфрамового волоска, спрямовується до анода. Справжню революцію у вивченні клітини справив електронний мікроскоп. На загальних рисах просвічуючий електронний мікроскоп нагадує світловий, але замість світлового пучка в ньому використовується потік електронів. Завдяки цьому дозвіл електронного мікроскопа в 100 разів вищий, ніж світлового. Прижиттєві барвники – це органічні сполуки ароматичного ряду, що мають відносно невелику токсичність для живих клітин. Розрізняють основні і кислі барвники. Проникаючи в клітину, вони з'єднуються головним чином з білками. Спочатку уся цитоплазма прибавляє дифузного забарвлення, після чого деякі барвники відкладаються в цитоплазмі у виді гранул. Забарвлення живих клітин дає можливість виявити зміни, що відбуваються у клітинах і тканинах при різних зовнішніх діях. Метод центрифугування. Цей метод застосовують для вивчення окремих клітинних структур. 1955 року бельгійський учений Крістіан де Дюв завдяки використанню цього методу відкрив лізосоми, за що йому було присуджено Нобелівську премію. Метод мічених атомів. Мічені атоми широко застосовуються в цитології для вивчення різноманітних хімічних процесів, що протікають в клітині, наприклад, для вивчення синтезу білків і нуклеїнових кислот, проникності клітинної оболонки, локалізації речовин в клітині і так далі. Для цих цілей застосовується з'єднання, в які введені радіоактивні. Метод культури клітин дозволяє вивчати процеси життєдіяльності клітини без втручання в живий організм, отримувати необхідні речовини.